Ящик для зберігання інструментів від компанії «Ультра» з артикулем 7402-222. За цим номером шукай його в нашому каталозі на інтернет-порталі «Електромотор». Ящик цільносплавний, з високоякісного полімеру. Є металеві алюмінієві защолки, ось такі саме два замки, які дуже добре тримають і не дають вашим інструментам випасти при переносі цього ящику. В верхній частині є ручка, не цільносплавна, але дуже якісно і гарно-гарно закріплена, також з полімеру, морозостійкого та протиударного. Відкриваємо наш ящик. Одразу бачимо невеличкий органайзер на 4 відділення різного розміру, на 3 відділення, вибачаюся, різного розміру, для того, щоб можна було зберігати і швидко дістатися до потрібного вам інструменту. І основна робоча поверхня досить простора, досить велика, для того, щоб скласти основний інструмент, електро або ударний, чи ще якийсь, для того, щоб дістатися з ним до місця ремонту, до будь-якого абсолютно місця. Легкий кейс цей саме, і дуже легко його переносити, і дуже простий у використанні. Для того, щоб замовити саме цей органайзер, цей кейс, вам достатньо просто зателефонувати до нашого менеджера за номером 5-0038 та сказати, щоб бачили це відео і отримуєте гарантовану знижку. Ціна на сайті є роздрібна та рекомендована для всіх інтернет-порталів. А щоб купити дешевле? А щоб купити дешево, говоріть, що бачив відео, і також зв'язуйтесь з нашим менеджером, спілкуйтесь, і можна торгуватися, і абсолютно буде низька ціна.